не голосували за Примакова, коли були вибори. І за це нам мстять. От його хочуть прикрити воду, щоб люди тут жили як свині. Уже повертаємося до первісного общинного ладу. Жителі сіл Куковичі та Загорівка вийшли на збори сіл, обурені поведінкою керівництва Менської об'єднаної громади, до якої вони належать. Керівник громади Геннадій Примаков написав листа очільнику місцевого сільськогосподарського кооперативу «Куковицьке», що поставляє людям воду, де зазначив: «Вода у вас погана, пити її не можна». Міський голова Примаков Геннадій Анатолійович звинуватив голову СК «Куковицький» у тому, що вода, яка подається, вона неякісна, і це загрожує життю населення. Мотивував Примаков свою депешу нібито численними скаргами на воду від громадян. Скажіть від жителів Кукович, кого не встраює вода і хто звернувся в об'єднану територіальну громаду зі скаргою. І так само від села Загорівки. Де там ті люди, що не встраювало? Де там написано, що люди підписали, Загорівка підписала, пам'ятник Куковичі підписала? Написала, сказали нам Панченко. Ти питала в нас, що ти написала? Мені в горсовєті зам Примакова сказала, що написала заяву Панченко. Ну ти писала, ти з людьми совітувала? Є фільтри. Ні, я цього не писала. Численних скаржників знайшли. Ними виявились діловод Менської ОТГ Анна Панченко. Це даже може не її самого. Да, це прислужують вони, знаєте кому. Люди стали заручниками політичних ігрищ Примакова, адже саму воду, яка справді офіційно є технічною, люди характеризують як дуже хорошу. Нормальна, хороша. 20 років пользувалися, дай Бог, ніхто нічого не заболів, не вмер. Нормальна вода. Отлічна вода. Чому перекрили? Тому що в нашому государстві такі. Одні накапають. Зараз, думаєте, в Остричі там хороша вода? Там тільки деньги робиться все, да медалі от її. В Остричі теж така сама вода, допустимо, як у нас. Ну, у нас питна хороша вода. Вода нормальна. Вона вважається технічна вода. Хто хоче, щоб була чистіша, ставлять у хаті ще фільтри, і тоді її п'ють. Я п'ю цю воду з удовольствием. Вода у нас прекрасна. Ми дуже вдячні кооперативу нашому, що нас оце так забезпечили водою. Для пиття її використовують за особистим бажанням після фільтрації. Головне ж її призначення – для потреб господарства, поливання, городини тощо. Саме з цією метою кооператив «Куковицьке» за символічну плату 10 гривень на місяць подає її в обійстя селян. Ми б хотіли знати у ОТГ, откуда взяли жалоби. Ми не жалувались, ніхто, ні одна душа не жалувалась. Там Примаков щось, як голова громади, дав сигнал, що вода не... То проблеми в ОТГ чогось, із головою видно. І з головою тільки з оцією ОТГ. Які численні звернення? Це Примаков на свій пих просто-напросто взяв. У начальстві в Менському, у ОТГ. Тому що їм не нравиться наш председатель. Це Менське начальство зробило нам пудковику, шпиці в колеса. Ця вода – це не просто так. Для їх це, в першу чергу, то, щоб закрити завтра у вас, у селі, школу і садик. Щоб ви для себе могли задуматися. І крайнього зробити Сергія Миколаївича. Отак у європейській країні місцеві князьки розправляються з громадами, які на виборах дали не ті показники голосування. По всіх версіях це Аня Валеріївна, яка працює діловодом, хотіла відлічитися. Я вам скажу, що, може цього говорити не можна, але я вам скажу, що вони з Примаковим у хорошій тісній упряжці, і це Примаков її протеже на слідуючі вибори на голову, на старосту нашого села. Організовано це підкоп під мене. А з якою метою? З метою, що мене тут чи посадить. Я тут їм сильно мішаю. Хотіли організувати підкоп, натомість довелося просити вибачення. Слід зазначити, молода дівчина-діловод знайшла в собі сили це зробити. А от замовники Бучі навіть не змогли приїхати до села та подивитись в очі громаді. Винувата я, то я вибачаюсь перед усією громадою, я все зроблю для того, щоб вода повернулася. Так як це вода технічна, то користуються усі, жалоб ні від кого немає. Аня бере список людей, у кого вода є, іде по селу і бере їх розписку, що ми користуємося технічною водою і не проти.
Діловод Менської ОТГ Анна Панченко одразу почала збір підписів людей, що претензій до води не мають і використовують її як технічну. Також пообіцяла отримати письмові завірення, що нарікань щодо води в ОТГ до СК Куковицьке не мають. Паралельно люди вже зібрали підписи, щоб відкликати листа з надуманими скаргами на воду. Сергій Нужняк, попри всі приписи Примакова, ухвалив рішення одразу відкрити воду. Прямо зараз воду відкриваю. Не боюся, здорово. Відкривай, не боюся, здорово.